спиці вірили, виявилось все не те. Чомусь були впевнені, що лишилось щось святе. Були зустрічі милими і батьківський рідний дім наділяв нас крилами, дарував нам небо зил. Серце, скажи, чом же так жорстоко ви обійшлись із ненькою моєю? Тільки тепер стало так самотньо, і що не мить, я думаю про неї. Казали братя ми, не подумавши про те, що ми щиро вірили, ваше слово не пусте, тільки серце замерло в кожного грудя. Вину зіг обманував і розійшлися шляха. Серце, скажи, не мовчи, чом же так жорстоко ви обійшлись із ненькою моєю? Тільки тепер стало так самотньо, не мить, я думаю про неї. Забрати життя тільки навіщо? При первых звуках сирен и пытаться уснуть на холодном бетонном полу под раскатом взрыва. Добрый день, Иван Бриос тут. Я казахстанець, і я проти цієї жахливої війни, яку розв'язало російське керівництво на чолі з Путіним на території суверенної країни України. Сьогодні я звертаюся до всього розсудливого населення планети Земля, неважливо, якою мовою ви поясняєтеся. Не знаю, як ви справляєтеся з тими новинами, які вже п'ятий місяць не дають мені нормально жити і думати. Я прокидаюся і засинаю тільки з цими думками про війну, яка потрібна, по суті, лише одній суті. Бо людиною її назвати не повертається язик. Щодня я прокидаюся з надією, що світ нарешті позбувся цього гнійного нариву.
Політики різних країн, включає США і країни ЄС, роблять дуже багато, щоб щодня донести до громадянського суспільства масштаби цієї проблеми. І та робота, яку вони роблять у правовому полі, гідна великої подяки. Але ще більше дякую нашому суспільству, які, розуміючи все це, жертвують своїм особистим комфортом та звичками заради того, щоб скоріше зупинити це насильство над українським народом. Однак, щоб розібратися в суті до кінця, потрібно розділяти все ж таки російський уряд від російськомовного народу. На жаль, західні співтовариства, що звикло до того, що всередині їхніх держав уже багато десятків років кожен має право висловувати свою позицію. Відкрито не може навіть подумати про тому, що який чиновник може через силові структури залякати, посадити у в'язницю, підставити на рівні закону або вбити лише за твою особисту думку. Як людина, яка живе на території колишніх країн СРСР, я це знаю не з чуток. Я звертаюся до людей з критичним мисленням. Будьте лояльнішими до російськомовних людей, які масово залишають свій рідний край та приїжджають до ваших держав за тою свободою, про яку все життя вони могли лише мріяти. У них такі ж сім'ї, такі ж потреби. Дайте їм шанс проявити себе знову боку в цих умовах. Повірте, і багато хто з них вас ще здивує. Я етнічно російською. І незважаючи на те, що моя батьківщина – Казахстан, моя дружина – казашка, мої діти – метіси, і все ж таки я не можу позбутися підсвідомого почуття провіння за російський народ перед українським народом. Якщо ви дивитеся це відео, якщо ви відчуваєте такі ж почуття, не думайте, що від вас нічого не залежить. Тільки не зараз, коли світ збореться з абсолютним злом в особі Путлера та його злочинного уряду. Сьогодні потрібно усвідомлювати свою значущість як частини одного цілого. Не смійте забувати про це, тому що це не зупиниться, допоки ми всі не захочемо цього в єдиному пориві. Я впевнений, що ця війна закінчиться перемогою України. Питання лише коли. Але саме це і є сьогодні найголовніше питання. Коли? Скільки часу, що гибнуть невинні українські діти? Скільки що уб'ють за той час, поки ми сидимо без діяльності? Один бронежилет, одна каска, одна булка хліба. Ось що ми можемо сьогодні допомогти. Надалі знадобиться знову ж такі наші з вами підтримки для відновлення стертої з лиця землі половини країни. Але це потім, адже зараз головне – це людське життя. Отже, сьогодні ви можете почати розмову зі своєю совістю, зі своєю душою. Хіба можна це порівняти з грошами, якими ви можете сплатити порятунок безневинного життя? Того життя, яке готово бути віддане не просто за Україну, але за всіх нас. Оскільки якщо не зупинити цього божевільного, він прийде до вас. Сьогодні я запускаю акцію допомоги зі збору коштів на користь військових сил України. Гроші від зборів підуть на купівлю бронезахисних плід для військових. У цьому зараз велика потреба в українських військах, які беруть на себе удар на передніх рубежах. Ніже під цим відео запишу реквізити моєї особистої мультивалютної карти для зручності конвертації. Цю карту я не використовую для своїх особистих потреб. Тому все, що буде на ній збиратися, я розподілятиму тільки на перераховані вищі потреби. Так само, якщо ви хочете підтримати мої канали в соцмережах і на стрім-ресурсах, можете підтримати мене фінансово з позначкою 4IB. Буду дуже вдячний, оскільки працюю тільки силами своєї невеликої команди, без спонсорів та продюсерів. А це потребує великих людських та тимчасових витрат. Так само не забувайте ставити лайки, щоб це відео просувалося до, за допомогою алгоритмів
YouTube и Meta. Подписывайтесь и тисните на дзвоночок, щоб не пропускати новини від мене. Слава Україні! Ми все переможемо загільними силами.